У Луцьку обговорили підвищення вартості послуг з перевезення пасажирів міськими тролейбусами. Це відбулося о 12-й годині на території Луцького підприємства електротранспорту, розповів Суспільному керівник комунального підприємства Анатолій Миронюк. Каже, ціна за проїзд зросте із 6 до 8 гривень. Участь в обговоренні взяли представники влади, медіа і працівники підприємства електротранспорту. Загалом до 30 людей, говорить Анатолій Миронюк. Чому, окрім них, ніхто більше не прийшов на обговорення, каже, не знає. Директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Смаль говорить, організували обговорення, щоб дотриматися процедури і винести рішення про зростання вартості проїзду на розгляд найближчого засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. З його слів, таке рішення обґрунтоване. Ціна на електроенергію стала така велика, що кількості пасажирів, які зараз користуються тролейбусом, вже недостатньо для того, щоб підприємство перестало беззбитково працювати. Тому піднімаємо. Це 8 гривень, це нульова рентабельність для роботи підприємства. Залежно від сезону, луцькі тролейбуси перевозять орієнтовно 40-50 тисяч пасажирів щомісяця, каже керівник підприємства Анатолій Миронюк. З його слів, у Луцьку є 9 тролейбусних маршрутів, щобудня працює 40 тролейбусів. Розповідає, кіловат електроенергії для підприємства з 1 липня вартує орієнтовно 7 гривень, що на гривню 20 копійок більше, ніж було до цього. Наше енергогосподарство споживає в місяць від 600 до 500 тисяч кіловат. Тариф на проїзд в Україні вже давно сягнув 8 гривень, і лише місто Кропивницький, місто Луцьк, Суми працюють в розмірі 6 гривень. У Луцьку на зупинці громадського транспорту Суспільне запитало у людей, чи чули вони про те, що у місті організували обговорення здорожчання вартості проїзду в тролейбусі і як ставляться до того, що ціна зросте на 2 гривні. Звичайно, це ляже на плечі тих, хто працює, але на сьогоднішній день, мені здається, що 2 гривні – це не та сума, яка може викликати негатив. Це грає велику роль, тому що зазвичай після того, як піднімають ціну на тролейбус, піднімають на маршрутку там трохи більше піднімають. Я вважаю, що 2 гривні нічого не вирішать. Людям потрібно трохи прислуховуватися до навколишнього середовища. Що відбувається? Люди не проінформовані в достатній кількості. Якби люди були нормально проінформовані, щоб відбуваються такі заходи, я думаю, що дуже багато було бажаючих прийти і висловити свою думку. Виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук телефоном розповіла Суспільному. Обговорення відбулося без порушень, оскільки було анонсоване. Громадські слухання ми не можемо визнати недійсними, якщо мало людей зацікавилися предметом їхнього проведення. Якщо є обґрунтована і прописана, наприклад, там схема підвищення тарифу, а громадськість, яка брала участь у слуханнях, не погоджується, то тоді громадськість може прийняти рішення доручити компетентному органу провести перерахунки або певні обґрунтування чи пояснення надати. Тобто громадськість просто сказати, що ні, ми проти, не може. Громадськість мусить висловити чітку конкретну позицію, чому не хоче, у зв'язку з чим. Зі слів Мар'яни Конончук, результат обговорення не є визначальним у прийнятті кінцевого рішення і має рекомендаційний характер. Остаточне рішення, каже, ухвалять на виконкомі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.